Доброго дня, мене звуть Олександр Калініченко. Я зараз закінчив курси автоматизованого тестування в підготовчих курсах SkillUp. Хочу сказати, що курс був доволі цікавий, насичений і доволі інтенсивний. Я вирішив вивчати автоматизоване тестування, тому що вже маю 2 роки досвіду роботи мануальним тестувальником. Знайшов роботу завдяки, знову ж таки, SkillUp. У 2014 році я закінчив підготовчий курс для QA-інженір. Тому зараз вирішив розвиватися далі, так як компанія дала мені такий велику можливість зробити крок у майбутнє тестувальника, навіть не закінчивши університету. Я вирішив зараз, уже закінчивши 4-й курс, отримавши диплом бакалавра, шукати роботу автоматизованим тестувальником і далі розвиватися в цій сфері. Тому раджу всім ходити саме на ці курси по причині ефективності і дуже чудово підготовлений склад викладачів. Дякую за увагу.